Харкові було встановлено рекорд України – найбільша парфумована свічка. Запалити 62-метрову свічку у формі серця прийшли всі бажаючі. Авторами проєкту є В'ячеслав Некрасов та Лариса Мотузішина. На славу возникла ідея зробити самую большую парфюмірувану свічу, тому що ми – ательє нішевої парфюмерії. І те, що ми производимо свічі, дуже багато, мабуть, в Харкові і в Україні не знали. Поэтому это мероприятие сегодня и произошло. Нам хотелось сделать что-то очень огромное и обязательно, чтобы это было связано с любовью. Для виготовлення свічки було використано натуральний соєвий віск, який є абсолютно безпечним і, на відміну від парафіну, не виділяє канцерогенів. В основі використано парфюмерну композицію про кохання, яка була створена для цієї події. У повітрі можна було відчути запахи кориці, ванілі, нектарину, кавуна, шоколаду і ще 15 неймовірно приємних нот. Кількість гнотів – 1654. Символізує рік заснування міста Харкова. Это получилась самая большая свеча в Украине, и в ней 1654 фитиля – это год основания Харькова. То есть это был подарок всем влюбленным и городу Харькову. До последнего момента мы держали интригу, какие именно композиции мы специально составили для этой свечи. Всем нашим читателям, подписчикам мы сказали, что самый основной компонент – это ваниль. Настоящий афродизиак, вкусняшка, которую просто обожают мужчины. И, конечно же, мы добавили сюда шоколад, печенье, корицу, смешали все это с вкусными-вкусными сливками и капельку-капельку добавили цветов. Поэтому здесь даже на вершине вот Эйфелевой башни было слышно, как звучит наша красивая свеча, посвященная любви. Саме там представниця Національного реєстру рекорду України Лана Вєтрова встановила новий рекорд країни – найбільша парфумована свічка у вигляді контуру серця. Ми хочемо зробити маленькі аналоги всіх запахів, із яких состояла ця свіча, і щоб ці запахи змогла услышати вся Україна. Я думаю, що з такими же ароматами появляться ще аромати для дому. І це будуть прекрасні набори, які створять уют і состояние любви в кожному помещенні, в котором они будут находиться.